З моменту підняття мінімальної заробітної плати вартість майже всіх комунальних послуг помітно зросла. Не виключенням стали і нові ціни на вивіз твердих побутових відходів, які наберуть чинності вже з 1 жовтня 2017 року. Краянам така ініціатива, звісно, не до вподоби. Кажуть, що не день новий тариф, проте дітися нікуди, адже вивозити сміття власними силами ще важче. Та й утилізувати самотужки просто нікуди. Так, ну, всі время, кожен місяць все дорожає і дорожає. Ой, я не знаю сейчас сколько. Вот последнее время я платила почти 12 гривен. Ну, с человека. За одну людину 11 гривен обходить. Короче, за п'ятьох чоловік 56 копійкам. Ну, там до 60 гривень. Але не, щоб ціни падали, а наоборот ростуть. А от у товаристві АВА запевняють, така ініціатива радше необхідність, адже останній раз складову тарифу переглядали ще 3 роки тому, коли мінімальна заробітна плата складала 1218 гривень. Та і витрати, які закладені в тариф з роками, значно зросли. Зважаючи саме на це, з'являться і нові ціни, щоправда, тільки через місяць. Слід зазначити, що в нинішніх тарифах, прийнятих міською радою, уже закладено мінімальну норму на купу. Вичення сміття на одну людину – це 1,4 метр кубічних в рік, якщо попередня була 2,1 метр кубічний. Крім того, ну, тариф включає в себе це для населення комунального сектору, це забезпечення в дворі або в будь-якому визначеному місці департаменту міського господарства контейнерного майданчику і щоденне вивезення звідти сміття. Так, за новими тарифами, за вивезення твердих побутових відходів, мешканець комунального сектора буде сплачувати 14 гривень 19 копійок. У приватних трошки дорожче – 14 гривень 94 копійки. А от бюджетні установи про підвищення попередили раніше, адже вони будуть сплачувати найбільше – близько 105 гривень за метр кубічний. Що ж до любителів винести на смітник старий диван чи вікна, то їм доведеться замовляти окрему послугу. Тобто, якщо на майданчиках з'являються дивани, ліжка, там вікна, великогабаритні відходи – це ті відходи, які є побутовими, але більші, як 50 сантиметрів, тобто які не можуть міститися в контейнер. Це не є будівельні відходи, це не є листя, гілля, це не відноситься взагалі до побутових відходів. Тому великогабаритні відходи у населення, вони вже закладені в тариф на рівні 10%. Для бюджетних установ і для приватних підприємців, для товариств це є як окрема послуга. Тобто, якщо їм необхідно вивезти великогабаритні відходи, вони окремо замовляють цю послугу. Як заведено у світовій практиці, що більше людей, тим більше сміття. І Закарпаття тут не виняток. Однак на рівні із збільшенням об'єму відходів серед краян простежується і позитивна тенденція окремого сортування пластику, скла та паперу.